події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю її сьогодні у випуску. Аналізи міжнародного масштабу. Покров кандидатів у президенти приїхали експерти антидопінгової асоціації. З чим поїдуть? Двоє на вихід. Кабмін звільнив губернаторів Одеської та Херсонської областей. За що і кого замість них призначили? Без гальм. У Дніпрі некерована вантажівка протаранила 11 машин. Хто відшкодує збитки? Океан – не перепона. Кір атакував Нью-Йорк. У місті надзвичайний стан. Чому влада погрожує примусовою вакцинацією? Як незаконом, то своїм політичним майбутнім переймаються народні обранці. Верховна Рада знову заблокована розглядом закону про мову, а депутати тим часом розмірковують над долею парламенту і розміщенням сил. Що надумали? Про це далі. На розгляді 1600-та поправка до мовного закону. Депутатів знову немає. Лише поодинокі обранці мігрують із сесійної зали до кулуарів, а там обговорюють геть незаконодавчі ініціативи, а вирішують своє політичне майбутнє. У лавах Самопомічі поменшало. Єгор Соболєв покинув політсилу, пообіцявши у фракції залишитися. Я вже написав заяву про складання повноважень члена проводу, члена політради і члена партії «Самопоміч». Залишаюся як безпартійний член в фракції «Самопоміч». Ні до Порошенка, ні до Зеленського я не піду. Я сам терпіти не можу перебіжчиків. Ймовірніше, буду разом з дієвими і принциповими, одночасно і дієвими, і принциповими людьми творити нову політичну силу на наступні вибори. Те, що він прийняв рішення наступний етап своєї політичної кар'єри не реалізовувати з «Самопоміччю», а реалізовувати з іншими або власними якимись процесами, це абсолютно нормально і процес демократії. Окрім Соболєва, покидати «Самопоміч» поки що ніхто наміру не має, запевняють у фракції. А от з інших сил можуть утекти, скажімо, до нового об'єднання за Зеленського. 2-3 людини вже сьогодні зранку підійшли. Розумієте, підходять люди із БПП, із Народного фронту. Вони просять дуже, щоб ми їх не оголошували, оскільки перемовини такі серйозні. Я думаю, що до виборів ми маємо об'явити. Поки що бояться, щоб ніхто не поставив там палки в колеса. Ну, можливо, не переслідував родини та бамо бізнесу, кого є ще щось. Але я думаю, що наради вже ми збираємо. Як бачать, що партія владу втрачає, так бігуть туди, куди ця влада начебто йде. Тому це досить вже природньо і очікувано від українського парламенту. Думаю, що ці зміни будуть великі і будуть переходи, і це буде стосуватись різних фракцій. До кінця тижня депутатські походеньки вималюються в зрозумілішу картину, кажуть нардепи, аж до зміни формату коаліції. Я думаю, що ми будемо бачити ще більше переформатування, можливо, під нового президента. Будемо бачитись, як ті фракції, які зараз ходять в більшість, їх депутати, які будуть поводитись, знаєте, як такі, є англійський вираз political animal, да? Тобто люди, які будуть діяти чи на інстинкти для того, щоб залишитись при владі. Перш за все почнуть розбігатися мажоритарники, які були здігнані в президентську фракцію після виборів, після другого туру виборів, і ви побачите цей процес. Бігти будуть всі. Це український парламент до цього звик. Цей процес продовжується. Я думаю, що він буде пришвидшений найближчими днями. І ви це побачите. І сьогодні пустий зал. Сьогодні знову парламент заблокований, не розглядає законопроекти, які підтримують людей, які зменшують ціну на газ, які дають можливість працювати економіці, не заслуховує уряд. Тому я впевнений, що парламент повинен бути розпущений зразу після президентських виборів, тому що він не дієздатний. Тим часом в сесійній залі поволі підійшли до розгляду 1674 поправки. Мовний закон розглядатимуть завтра, а на голосування винесуть уже після другого туру, коли настрої нардепів залежатимуть від позиції нового президента. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Вадим Ревун, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер». Звільнення очільників одразу двох областей – Херсонської та Одеської – це результат сьогоднішнього засідання Кабінету міністрів. Утім, не головний, про що ще говорили в уряді та які рішення ухвалили, знає Лариса Зубанко. Об'єднані територіальні громади мають стати повністю самостійними та незалежними від центральної влади. В цьому впевнений Володимир Гройсман. Сьогодні прем'єр наголосив на тому, що децентралізація в Україні діє майже 5 років. Тож зміни в регіонах вже помітні.
в старій системі до 2014 року, в принципі, все вирішували от такі органи влади, як уряд, міністерства. А сьогодні рішення приймають місцеві громади. Тобто, фактично, до 2014 року громадяни були виключені від прийняття рішень. Сьогодні ми сконцентрували фінансові ресурси на місцевому рівні, і кожна громада, а їх вже більше 800, які об'єднались, плюс міста обласного значення, обласні центри, все мають вже колосальні фінансові ресурси, які дозволяють їм не просити нічого в Києва. Малі міста – великі враження. Таку ініціативу презентував міністр культури Євген Нищук. Вперше проект реалізували минулого року. Його мета – розвиток культури на місцях. Чим ми є сильними, по суті? Креативними індустріями. І нам потрібно створити середовище, в якому ці креативні індустрії будуть розвиватись. І не треба забувати, що вони мають розвиватися не тільки в великих глобальних містах, а й в маленьких, невеликих містах. На конкурс в державному бюджеті виділено 50 мільйонів гривень, які буде спрямовано на підтримку культурних ініціатив в населених пунктах до 50 тисяч. Цей проект, пілотна версія якого була запущена в 2018 році, знайшов надзвичайний відгук в громадах. Від культурного до небезпечного. Щодо критичної ситуації з кількістю пожеж на земельних ділянках та в лісах відзвітували у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Там просять уряд сприяти превентивним методам боротьби з загоряннями. Натомість в Кабміні пропонують зробити жорсткішими покарання за підпали. У нас в Верховній Раді знаходиться закон, який збільшує відповідальність власників земельних ділянок, на яких відбуваються пожежі. Тому що ми можемо витрачати масу ресурсів, масу людських сил для того, щоб давати безпосередньо ці наслідки. Але на сьогоднішній день власники земельних ділянок, в тому числі і аграрного напрямку, на сьогоднішній день не несуть практично відповідальності за те, що відбувається пожежа на їх території. Крім того, в Кабміні сьогодні звільнили одразу двох голів облдержадміністрації – Одеської та Херсонської. Щоправда, рішення прийняли у закритій частині засідання. Указ про відсторонення голови Одещини надійшов від президента України ще в понеділок. Сам Степанов відмовився залишати посаду. Відтепер його обов'язки тимчасово виконує перший заступник Сергій Паращенко. Єдиний, хто проголосував проти звільнення Степанова – Арсен Аваков. Про це повідомляє «Українська правда». Міністр внутрішніх справ вважає подібне рішення, цитує, не державним та політичним. А от очільника Херсонщини Андрія Гордєєва та його заступника Євгена Рищука вимагали звільнити активісти, мовляв, ті пов'язані із нападом на Катерину Гандзюк. Лариса Зубенко та Богдан Саврудський. Подробиці телеканал Інтер. Дубль-2. Президент України Петро Порошенко вдруге пройшов медичне дослідження на вживання наркотиків. Сьогодні на НСК «Олімпійський» прибули фахівці Міжнародної антидопінгової асоціації. Чи приїхав Володимир Зеленський? Розкаже Даніл Снісар. Здати біоматеріал на експертизу у Міжнародний антидопінговий центр ВАДА кандидатів закликав Володимир Кличко. Незалежні фахівці мають перевірити зразки на вживання наркотиків. Петро Порошенко приїхав на НСК «Олімпійський» близько 16-ї години. У президента відібрали кров та інші зразки, їх передадуть на дослідження в Сполучені Штати. Результати обіцяють за 2-3 дні. А сьогодні Петро Порошенко, як і минулого разу, свого суперника Володимира Зеленського так і не дочекався. Скільки я розумію, у нас Володимира Зеленського не було. І я перш за все хочу підтримати звернення пана Володимира Кличка і інших в тому, що це є не забаганка, це є абсолютно необхідна і важлива процедура для того, щоб наша 45-мільйонна нація мала тверді переконання і довіру до того, що у нас президентом не зможе стати і Верховним головнокомандувачем людина, яка має залежність від наркотиків чи від алкоголю. Чому ж кандидат у президенти Володимир Зеленський проігнорував заклик щодо участі у нових дослідженнях, пояснили в його штабі. Там вважають питання щодо медекспертиз закритим. Тим часом НСК «Олімпійський» отримав запити на проведення дебатів. Вони надійшли від уповноважених представників кандидатів. У штабі діючого президента заявили, перша зустріч учасників другого туру запланована на 14 квітня. Петро Порошенко так само прибуде на дебати з Володимиром Зеленським 14 квітня о 14 годині 14 хвилин на НСК «Олімпійський». І ще раз наполегливо повторюю своє запрошення до Зеленського не боятися дебатів, не уникати,
проявити сміливість і політичну волю і прийти і за тиждень до виборів за прямою трансляцією на очах усього суспільства, на очах усіх виборців засвідчити, навіть не засвідчити, а розкрити свою невідому позицію з актуальних питань стратегії розвитку України. У Зеленського ж хочуть провести теледебати на стадіоні саме 19 квітня. Представники Олімпійського повідомили, зараз між сторонами триває переговорний процес. Даніл Снісар, Василь Мановщиков, подробиці телеканал «Інтер». У Держдепі пояснили позицію Сполучених Штатів щодо кандидатів у президенти України. Директор з планування політики Держдепу Кірон Скіннер наголосила, саме громадяни своєю підтримкою на дільницях вкажуть, кому довіряють владу та якою має бути форма врядування. І Штати поважатимуть це рішення. Однак, додала, у Вашингтоні воліли бачити Україну без російської присутності. Вибори виборами, втім, одне з нагальних питань – доля полонених українських моряків досі не вирішено. Цю тему на переговорах у Москві порушив голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. Зустріч із президентом Росії Путіним і українським політикам відбулася 4 квітня. На перемовинах йшлося про звільнення 22 моряків і двох співробітників СБУ, які були захоплені російськими прикордонниками у Керченській протоці 25 листопада. Наразі їх тримають під вартою. У Росії вони звинуваті у незаконному перетині кордону. Двоє українських військових зазнали поранень на передовій. Сьогодні бойовики били по наших позиціях 6 разів, половина обстрілів із забороненої зброї. Та чи не найбільше армійцям дошкуляють снайпери. Утім, бійці навчилися ефективно з ними боротися, як бачив Ігор Ливанок. Коли вони дивляться в приціл, час зупиняється. Їх очі годинами напружені. Мозок вираховує траєкторію кулі з поправкою на погоду та інші можливі фактори. Вітер, влажність, давлення, дистанція. Ціль двигається, не двигається. Це еліта українських об'єднаних сил, бійці спеціального призначення. Їхнє завдання на фронті – протидіяти ворожим снайперам. І хлопці з цим справляються чітко й ефективно. Один постріл – одна ціль. Яку монету ви маєте на увазі? Ну, гривню, наприклад, таку. То, гривня – то дуже велика ціль. Тобто, якщо добра кваліфікація стрільця, то можна улучити, тобто, в монету розміром 1.5 сантиметра на 100 метрів. Калібр 3.38, також представлений з дневною оптикою, з тепловізійним стрілецьким комплексом, також українського виробника. Це найновіші розробки. І також антиматеріальна гвинтівка 50-го калібру «Барет». Крайня права, да, там внизу написано «Вбий під люку». Та влучно стріляти – то лише половина справи. Успіх – це нестандартні дії, уміння зливатися з місцевістю, залізна витримка. Армійці запропонували нам погратися у певну гру. Називається вона «Знайти снайпера». Ось хащі. Тут ми абсолютно нікого не бачимо, але десь тут сховалися двоє стрільців. А це вже передова, околиці Мар'їнки. Місце, де справжні снайперські дуелі відбуваються щодня. Нещодавно від кулі найманця тут загинув український боєць. Командувач об'єднаних сил каже, окупанти нерідко використовують цю місцевість як полігон. Вчаться вбивати на українських солдатах. З метою підвищення якості підготовки і ефективності застосування своєї російського виробництва зброї. Це дійсно так. Ми це помічаємо, спостерігаємо і передбачаємо. Також дії на упередження. І тоді за роботу беруться українські снайпери. Чекати на результат довго не доводиться. Останнє є підтвердження, що розвідник снайпер був знищений. І в його контактах, в його профілі зазначено, що він з Ямало-Ненецького округу. Найкращі бійці на передовій отримали нагороди і розійшлися виконувати свою тиху й непримітну роботу. Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, подробиці телеканал «Інтер».
Президент затвердив річну національну програму «Україна-НАТО». За словами Петра Порошенка, це надзвичайно важливий документ, бо він визначає конкретні кроки не лише в обороні, а й в реформуванні сектора безпеки, верховенства права, забезпечення свобод громадян. Президент акцентував, що нині затвердження програми відбувається в абсолютно іншому середовищі, адже курс на вступ до Альянсу затверджено у Конституції. Цей комплексний документ, це означає, що наша армія буде відповідати стандартам НАТО і щодо озброєння, і щодо тактики оперативних напрямків і стратегії дій. Хочу наголосити, що критерії, які необхідні для вступу в НАТО, на 93% співпадають з критеріями, які необхідні для вступу в Європейський Союз. І саме тому цей документ такий важливий. У ці хвилини в Парі голосують щодо резолюції про майбутні виклики для Ради Європи. Дискусія навколо цього документа точиться від початку сесійного тижня. Чому і чи вдалося змінити документ, розкаже Ірина Іванова. Спірну резолюцію підготував делегат із Нідерландів Тіні Кокс. У його документі з нейтральною назвою «Роль і місія парламентської асамблеї. Головні виклики для майбутнього» частина делегатів побачила спроби обмежити їхні повноваження, зокрема в питанні покарання санкціями делегацій-порушниць. Це взагалі сором на 70-му році існування цієї поважної інституції пояснювати їм очевидні речі, що гроші на принципи не міняють. Я спеціально прилетів сюди для того, щоб зупинити цей антиросійський реванш. Але я думаю, що якщо вони піднімають питання, якщо, не дай Бог, буде російська делегація повернута сюди, я думаю, що тут українські делегації тоді немає чого робити. І ще напередодні в документі вдалося закріпити норму про те, що асамблея зберігає за собою право застосовувати санкції, зокрема щодо обмеження права голосувати. Шліфували документ і сьогодні до винесення його на обговорення. В політичному комітеті продовжався обговорювався доклад функціонування асамблеї перспективних будущого. В принципі, було подано багато поправок, там до 30 поправок. Ну, комітет прийняв таке рішення особо доклад не зміняти. Тобто, він пойде в такому ж виді, як він був на вчорашній день. Намагання української делегації зробити з цього документа більш коректніше, на жаль, не вийшло. Більше того, зараз ми бачимо, що цей документ взагалі вже на що не впливає. Це не дає можливості росіянам повернутися в парламентську асамблею Ради Європи, але й не дає нам посилювати можливість впливу на тих чи інших членів парламентської асамблеї, на яких накладаються санкції. Загалом у резолюції йдеться про можливість тіснішої співпраці між двома статутними організаціями Ради Європи – ПАРЄ та Комітетом міністрів, про посилення діалогу між країнами ЄС та парламентами інших країн. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Одеса сьогодні святкує річницю визволення міста від нацистських загарбників. Ворога вибили з міста 75 років тому, як відзначили ювілей, бачили наші кореспонденти. Для одеситів день визволення міста – одне з найголовніших свят. Гітлерівці захопили Одесу практично на початку війни та утримували в окупації 2,5 роки. Урочисті заходи почалися сьогодні на Алеї Слави. Тисячі людей прийшли до пам'ятника невідомому матросу. У перших рядах – фронтовики. А роки летять безсердечно, але прожити ми повинні їх вдвоє. За себе, за друзів наших вічних, тих, хто впав на війні. На згадку про загиблих героїв і тих, хто не дожив до цього дня, пролунали залпи. Окремою колоною до меморіалу прийшли представники опозиційної платформи «За життя». Вони поклали квіти до вічного вогню. Депутати поліцили завжди допомагають ветеранам Другої світової, зокрема Віктор Баранський і його благодійний фонд. Ми зі своєї сторони вносимо лепту, подаємо примір молодому поколінню, в тому, щоб улучшити життя воїнів-освободителів, хоч якось приблизити їх тим условиям жизни, которые они действительно заслуживают. Вы знаете, мне кажется, что для того, чтобы передать эту память, лучше всего показывать это собственным примером. Після цього для фронтовиків і дітей війни опозиціонери влаштували святковий концерт у місцевому театрі. У залі, до речі, були самі воїни-визволителі Одеси. Гості задоволено слухали пісні часів Другої світової. Із трибуни Верховної Ради одеситів привітав і народний депутат Микола Скорик. Для мене, як і для більшості громадян України, героями є ті люди, які 73 дні обороняли Одесу, які боролися з фашизмом під час окупації в партизанських загонах і які визволяли Одесу.
Для мене це такі люди, як маршал Маліновський, віце-адмірал Жуков, Ніна Анілова, Авдія Чорноморський, Яков Гордієнко, Молодцов Бадаєв і багато-багато інших. Я бажаю одеситам миру, я вітаю їх зі святом. Я бажаю довгих років життя тим ветеранам, які живі на сьогоднішній день і які визволяли наше місто. Вічна пам'ять тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Привітав жителів Одеси і засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Я хочу поздравити всіх одесітів з цією знаменитою датою. 907 днів окупації, більше 80 тисяч погибших за час окупації. Ось це страшна ціна, яку заплатила Одеса за прибування фашистів. І те, що її освободили в апрелі 44-го року і почалась нова життя, это была большая заслуга Советской армии. Я благодарен всем ветеранам, которые принимали участие и в освобождении Одессы, и в отстраивании после ужасов оккупации. И хочу поздравить всех одесситов с этой знаменательной датой, пожелать им счастья, здоровья и мирного неба. Чем дальше от этой даты, тем грандиознее кажется победа, и тем больше людей вспоминают об этих ужасах и о том, якою ціною була добита перемога. Зазначимо, що в Одесі в цей день поліція значно посилила заходи безпеки, щоб уникнути провокацій. Людей біля меморіалів обшукували металодетекторами, але конфліктних ситуацій не було. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Зменшити різницю між зарплатами керівників держпідприємств та рядовими працівниками вимагають у парламентському комітеті з питань соцполітики. Там відбулися слухання щодо проблем формування зарплат у бюджетній сфері. За словами нардепа Сергія Капліна, на базі комітету створять всеукраїнську профспілку держслужбовців, аби ефективніше контролювати справедливість оплати праці. Різниця між заробітною платою директора підприємства і простого роботяги на державному підприємстві складала приблизно 200 разів. 1 до 200. Ніде у світі такого немає. Коболєв отримує зарплату кілька мільйонів гривень. Проста робітниця, простий спеціаліст у тому самому «Нафтогазі», у цьому підприємстві отримує у тисячі разів менше заробітну плату. Що це? Це рабство, це кріпацтво, це абсолютно аномальна історія. Заробітчани перерахували в Україну рекордні 14 мільярдів доларів. За минулий рік обсяги грошових переказів збільшилися на 19% проти 2017-го. Про це йдеться у звітах Світового банку. Україна за цим показником обійшла Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан та Росію. Загалом України, Європи та Центральної Азії від заробітчан торік надійшло 59 мільярдів доларів. Майже чверть цієї суми відправили саме в Україну. Унікальний проєкт, який створить майже півмільйона робочих місць в Україні, а ще залучить іноземний капітал. Усе це країна може здобути у разі втілення вітчизняного проєкту швидкісної магістралі. Вона з'єднає Китай та Євросоюз. Ймовірно, сполучення сьогодні обговорили з міжнародними партнерами. Усі подробиці в матеріалі. 40-літні локомотиви, і ржаві товарняки, та брудні цистерни, а ще космічна швидкість рухомих складів. Це прошлий, позапрошлий вік. Слышав такі цифри, там 30 з лишнім кілометрів, зараз там 37, чуть більше, може бути. Через суворі реалії «Укрзалізниці» наша країна втрачає мільярди на транзиті товарів. Вирішити проблему можливо, зокрема, перевезенням товару з Китаю до Євросоюзу. Щороку з портів Китаю в порти Євросоюзу переміщується не менше 12 мільйонів контейнерів. Це мільйон контейнерів в місяць. І в зворотному напрямку з Євросоюзу в Китай рухається не менше 6 мільйонів контейнерів з товарами. Перевозити товари в асоціації високошвидкісні магістралі пропонують через систему міжнародного транспортного сполучення. Для цього провели круглий стіл за участі міжнародних партнерів та експертів. Згідно проєкту, залізнична артерія тягтиметься від китайського міста Урумчі, далі через Казахстан, Киргизстан, Узбекистан і аж до Каспійського берега в Туркменістані. Звідти на контейнеровозах вантажі потраплятимуть в Баку і до Чорноморського узбережжя Грузії. Далі морем до Чорноморська, а звідти вже до Польщі. По новенькій високошвидкісній залізничній магістралі. На скоростях до 300 км в час. Тобто середня може бути 200-230 там. Протяжність цієї магістралі близько 7400 км. На нашому маршруті морські дільниці
займають загальну протяжність 1400 кілометрів. І саме ці 1400 кілометрів рівнозначні економії інвестицій в залізничну інфраструктуру. 21 мільйон доларів США за один кілометр. Товари до Європи доставлятимуть за тиждень. Даний маршрут, він дозволяє забезпечити надійний транспортний конвеєр Китай-ЄС-Китай із провізною спроможністю 1 мільйон та більше ТЕУ на рік. Друга перевага – можливість доставки за 7 діб при середніх швидкостях 200 км на годину. Загалом на реалізацію проєкту необхідно 150 мільярдів доларів. В Мінекономрозвитку проєкт підтримують, однак зізнаються, профінансувати з бюджету не можуть. Необхідно залучати інвестиції. Ми зараз завершимо питання створення агенції з питань державного приватного партнерства. Туреччина, використала даний механізм, залучила 135 мільярдів приватного капіталу. Втілювати проєкт в життя треба негайно, переконують в асоціації, адже північний сусід вже запропонував Китаю співпрацю. Це проєкт, проходящий через Росію, транссибірський маршрут, Китай, Пекін, Москва, Берлін. Там точно так же розглядається участие Казахстана, і вони далеко вже в цьому вопросі продвинулись, но в настоящий момент санкції – це той інструмент, який підтримує це все. Якщо проєкт реалізують, в Україні обіцяють створити сотні тисяч робочих місць. Віктор Жеребнюк – директор Жмеринського вагоноремонтного заводу. Саме на вузловій станції, де й знаходиться підприємство, планують розподільний вузол. Чоловік зізнається, майбутній проєкт позитивно вплине на розвиток підприємства і усього міста. У нас сьогодні працює саме на підприємстві 600 чоловік. Але для самого міста Жмеринки, для вузла, якщо воно сьогодні сягає десь 35-38 тисяч населення, то саме місто може вирости до 70-80 тисяч людей. Це буде такий потенціал промислового міста в Вінницькій області дуже потужного. Високошвидкісна магістраль даватиме Україні щорічний прибуток понад 14 мільярдів доларів, рахують експерти. Реалізацією проєкту вже зацікавилися в Азербайджані та Саудівській Аравії. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер. Більшість фермерів зацікавлені у створенні ринку землі. Учасники Всеукраїнського земельного форуму, а це півтисячі представників середнього бізнесу, обговорили тему продажу землі та ухвалення закону, який би захистив їхні інтереси і передбачав би прозорий механізм. Досвідом запровадження ринку землі з українськими аграріями поділилися гості з Литви. Своє бачення виклав і Юрій Бойко, лідер опозиційної платформи «За життя», підтримав ініціативи Всеукраїнської аграрної ради. Я підписав меморандум з ВАР перед виборами. Для мене це був свідомий крок, тому що я бачив, що це люди реальні, що вони дійсно власники землі, вони дійсно живуть в селах, вони допомагають людям там, створюють робочі місця. Така дискусія, яка сьогодні є в залі, це дуже корисно для того, щоб напрацювати механізм, який дасть можливість ефективно використати землю, не втратити її, не образити людей, не створити якусь чергову революцію з цього. І саме головне, що треба поетапно йти, причому вести чесний діалог з суспільством, розповідати, що це буде. І сьогодні суспільство не готове для ринку землі в тому вигляді, в якому він пропонується. Масштабна автотроща у Дніпрі у величезної вантажівки відмовили гальма, і вона, мов кеглі, розкидала дорогою 11 автівок. Дивом минулося без жертв. Постраждала лише одна жінка. Подробиці аварії від Олени Мендалюк. Аварія сталася близько 9 ранку на одному з головних проспектів Дніпра. За словами очевидців, некерований КРАЗ із причепом просто летів на автівки, які стояли в заторі. У підсумку 9 легковиків перетворилися на купу металу. Зачепило і 2 автобуси. Стояв в пробці от за цим мікроавтобусом «Еталон». Услышав ззаді хлопки, а потім сильний удар, в результаті чого от вирвало мост. Викинула сюди. Все. Більшість автівок ремонту не підлягає. Диво минулося без жертв. До лікарні доправили пасажирку одного з легковиків. У неї діагностували струс мозку та забої. Вона знаходиться на стаціонарному ліченні. Дальніша тактика по ліченню буде після повних обслідувань. Зараз больна лічення отримує за бюджетні кошти.
Понад 3 години на місці ДТП працювали надзвичайники. Загроза вибуху була так, як пошкоджено газообладнання, апаратура на автомобілі Peugeot 206. І вже перекрили, загрози та як такової відсутня. За попередньою інформацією, у КРАЗа відмовили гальма, однак інші водії кажуть, за кілька хвилин до аварії ваговоз уповільнював рух на перехресті. Їхало нормально, тормоза у нього працювали, тобто він останавливався. Ну, після цього слухав гудок, потім удар взад, мене почало крутити. Ще один удар, ну, потім прибило сюди, і він мене поджав. КРАЗ належить комунальному підприємству з ремонту та експлуатації автошляхів. У міськраді пообіцяли, збитки водіям компанія відшкодує. Причини в настоящий момент изучаются, то есть либо это была неисправность самого транспортного средства, либо оплошность и недостаточное внимание водителя. Все расходы будут компенсированы в полном объеме, вне зависимости, по какой причине это произошло. Слідчі вже допитали водія вантажівки, постраждалих автовласників та очевидців. Вирішують питання про відкриття кримінального провадження, попередня кваліфікація, порушення правил дорожнього руху. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Вибух у Кропивницькому рвонуло напередодні на першому поверсі житлового будинку. Налякані люди повибігали з квартир на вулицю. Так само, як і мешканці, які постраждали після вибухів на газовій заправці 2 тижні тому. Наші кореспонденти побували на місцях обох інцидентів. Вибух прогримів у цій 5-поверхівці в мікрорайоні Ковалівка. У під'їзді вибило шибки, в кількох квартирах пошкодило двері. У будинку одразу зникло світло. Все пропало. Много дыма, в общем, и все. А світла й зараз немає? Так, і води немає, і світла. За попередніми даними, здетонував вибуховий пристрій в електричному розподільному щиті на першому поверсі. Це цікаво, що таке, откуда бумажка. У поліції почали розслідування, шукають причетних. Під час огляду там вже було виявлено фрагменти металевого корпусу від вибухового пристрою. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Подію кваліфіковано наразі як хуліганство. А в іншому районі міста, де 2 тижні тому рванув зріджений газ, досі валяються обгорілі автівки. І хоча заправка нині не працює, люди переконані, АЗС тут не місце. У нас діти, у нас внуки. Як ми живемо на взривній бомбі? На пороховій бочці, можна сказати. Я вважаю, що повинно закрити. Все, оце вердикт один. У нас вже були тут збори, то люди бачили, що перекачували цистерний газ. Вже після вибухів? Тобто? Після вибухів, так. Вимогу закрити заправку та стоянку підтримали майже 200 мешканців. Своє звернення офіційно зареєстрували у мерії. Та чи дослухаються до них чиновники, поки невідомо. Я це знаю і бачу цей документ, який є. Зараз буде організована перевірка. За результатами цих перевірок буде з'ясовано, чи правильно використовують земельні ділянки. Через вибухи, нагадаю, опіки дістали 4 людей. Серед них і водій автоцистерни, який за кілька днів помер у лікарні. Керівнику газозаправної станції та інженеру, фірмі якого належать автоцистерни, оголосили підозру. Обидва під домашнім арештом. Місцеві ж мешканці, чиї квартири постраждали від вибухів, самі міняють шибки та двері. Та сподіваються, що таки отримають обіцяну компенсацію від міської влади. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький. Уже відомі попередні підсумки парламентських виборів в Ізраїлі. Більшість голосів отримала партія Лікуд на чолі з чинним прем'єром Нетаньяху. Тепер йому належить сформувати новий уряд. Яким він може бути, розкаже Антон Годліб. Інтрига зберігалася до самого ранку. Під час підрахунку голосів головні суперники – партія Лікуд на чолі із чинним прем'єром і об'єднання «Біло-блакитні» під проводом колишнього начальника генштабу Ганса йшли буквально голос у голос. То один, то інший періодично оголошував свою перемогу. І ось, уранці з'ясувалося, зважаючи на все, Нетаньяху зберігає за собою прем'єрське крісло із перевагою менше, ніж в 1%. Ви, звичайно, пам'ятаєте, як 23 роки тому ми вперше разом із Сарою стояли на цій сцені. І зараз, завдяки вам, повернулися сюди. Повернулися зробити те, для чого ви нас обрали. Головний суперник Нетаньяху – генерал Ганц. Як виглядає, ані трохи результатом виборів не стурбований. Для його партії зовсім нової, яка поки що, крім голосних гасел, нічим себе не зарекомендувала, 35 мандатів – цілком пристойний результат.
Понад мільйон голосів віддано за біло-блакитних. Ніколи ще не було такої великої партії, яка б зібрала стільки голосів за такий короткий час. Люди з нами. Я прийшов на 10 років. Це тільки перший мій ранок. У нас багато роботи. Досі ми дивувалися. Тепер очікуємо кінця дня. Остаточні підсумки виборів стануть відомі 11 квітня, коли порахують голоси військових, дипломатів та ув'язнених. Це навряд чи щось змінить для великих партій. Можливо, одна з маленьких зуміє подолати електоральний бар'єр, набрати 5% голосів. У кампанії брали участь 39 партій і об'єднань. Велика частина бар'єр не пройшла. Я щасливий, тому що вважаю Нетаньягу сильним лідером. Ізраїль – потужна країна, і зараз вона стане ще кращою і сильнішою. Думаю, у Ганса ще мало досвіду, щоб керувати країною. Я абсолютно збентежена. Ми оточені радикалами, які хочуть захопити ще більше територій. Так у нас ніколи не буде миру. Я шокована. Думала, нам вдасться перемогти. Партія Лікуд вважається правою. Сильна держава, сильна армія, анексія територій Західного берегу, активні дії проти ворогів Ізраїлю, Ірану та Сирії. Біло-блакитні пропонують односторонній відступ із палестинської автономії. Багато в чому програми схожі. Протидія Ірану, створення палестинської держави тільки за умови гарантії безпеки Ізраїлю. Тепер президент країни повинен доручити голові однієї з партій, що отримала найбільше голосів, сформувати уряд. Але в історії ізраїльської політики бувало інакше. У 2009-му той же Нетаньягу набрав менше голосів, ніж його опоненти, але їм не вдалося сформувати коаліцію. Буква закону у даному випадку звучить наступним чином. Уряд доручають формувати тому, хто найкраще здатен його сформувати. А в даному випадку у Нетаньягу досить багато союзників. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Спецоперація в Німеччині. Силовики провели масштабні рейди проти мережі організацій, яких підозрюють у фінансовій та пропагандистській підтримці палестинського руху «Хамас». Тетяна Логунова розкаже більше. 9 федеральних земель і 90 об'єктів. Німецька поліція сьогодні вранці провела обшуки в офісах двох організацій. Об'єднання WWR Help і Ansar International позиціонували себе як гуманітарні. Збирали кошти на благодійні проекти в Ємені, М'янмі, Нігері та інших країнах світу. Утім, німецькі силовики підозрюють, доброчинність була лише прикриттям. А насправді вони фінансували палестинський рух «Хамас», який Євросоюз визнав терористичною організацією. Конкретних доказів силовики поки не оприлюднили. Втім, представники німецького міністерства внутрішніх справ запевняють, зібрали достатньо матеріалів. Роботу організацій, в яких сьогодні відбулися обшуки, протягом кількох років відстежували німецькі спецслужби. І саме вони першими помітили підозрілу діяльність. У МВС Німеччини наразі розглядають можливість заборонити ці організації. Керівник відомства Гор Зейхофер заявив, об'єднання, які прикриваючись гуманітарною діяльністю, підтримують радикальні рухи, порушують фундаментальні цінності і ставлять під сумнів репутацію інших благодійників. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». У Нью-Йорку епідемія кору. В одному з районів міста Брукліні за останні дні катастрофічно збільшилася кількість хворих. Місцева влада поклала всю провину на батьків, які з релігійних міркувань не вакцинують своїх дітей. Докладніше розкаже Олексій Пшемиський. Влада Нью-Йорка оголосила надзвичайний стан у галузі охорони здоров'я. У місті наймасовіший спалах захворюваності на кір за останні 20 років. Осередок інфекції у частині Брукліна – Вільямсбург, районі, де мешкають ультраортодоксальні євреї. З осені тут зареєстрували 285 випадків захворювання. Головна причина епідемії – відмова батьків вакцинувати дітей із релігійних міркувань. Зробити щеплення необхідно 93-95% населення. Це гарантуватиме захист від хвороби для суспільства. Якщо цей відсоток знижується, то будь-хто, з'їздивши десь за кордон, може підхопити віруси, спричинити епідемію. Саме так і сталося в Брукліні, в Нью-Йорку і в Рокленді. У районі фактично оголосили карантин. На околицях Вільямсбурга перевірятимуть усіх, хто контактував із місцевими жителями. Якщо людина не вакцинована, її штрафуватимуть на суму до $1000. Дітям і студентам, які не зробили щеплення, тимчасово заборонили відвідувати заняття, щоб епідемія не поширювалася.
Коли у США не було вакцини, ми щороку фіксували близько 3 мільйонів випадків захворюваності на кір. Щороку гинуло людей 500. Окрім цього, хвороба може призвести до енцефаліту, глухоти, пневмонії. Хоча більшість дітей одужують, кір – це все ж таки смертельне захворювання. Загалом у США з осені вже зареєстрували понад 500 випадків захворювання. Найбільше – з 2000 року, коли в країні офіційно оголосили, що повністю побороли кір. Відповідальність за спалах покладають на представників руху антищеплення, які заявляють, що вакцини можуть загрожувати життю дитини. Тим часом у соцмережах почастішали випадки, коли діти проти волі батьків звертаються по поради, як вакцинуватися. А у найбільшій соцмережі Facebook заявили, заборонять рекламу спільнот, що виступають проти щеплень, як потенційно небезпечних. Надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я триватиме у Нью-Йорку принаймні ще тиждень. За різними оцінками, кількість мешканців Брукліна, які не мають вакцину від кіру, сягає майже 2000. Нині у владі міста роздумують над тим, аби провести навіть примусову вакцинацію дітей, батьки яких виступають проти щеплень. Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко, Американське бюро телеканалу «Інтер» – подробиці. У Брюсселі триває екстрений саміт ЄС. Лідерів країн Євросоюзу знову зібрав Брекзит, точніше його відсутність. Британський прем'єр вже вдруге проситиме ЄС про відтермінування виходу з європейської сім'ї. Світлана Чернецька, докладніше. Прем'єр Тереза Мей знову їде до Брюсселя і знову з проханням піти на поступки. Уже за 2 дні, у п'ятницю об 11-й вечора, Британія має покинути ЄС. Але країна досі не готова розірвати стосунки з Європою, тож прем'єр мусить благати європейських колег ще раз відкласти Брекзит до кінця червня. На це боляче дивитися. Досить принизливо, що ми мусимо їхати і вкотре просити поступок. Уже минуло майже 3 роки від дня референдуму, а ми досі просимо залишитися ще на трохи, щоб розібратися з тим, з чим мали розібратися давно. Після робочого дня у своїх країнах лідери ЄС з'їжджаються до Брюсселя. Це екстрений саміт, тож вечерятимуть президенти та прем'єри за роботою. Вже за традицією вислухають британського прем'єра, а потім попросять її залишити залу. Європа вже втомилася від Брекзиту і прогнозує, що Британія ще не скоро вийде з ЄС. У нас мало підстав вірити, що Лондон ратифікує угоду з Брекзиту до кінця червня. Насправді, таке коротке відтермінування лише збільшить ризик наступних коротких відтермінувань, екстрених самітів та нових кінцевих дат на краю прірви. Найімовірніше, Брюссель відмовить Лондону в короткому відтермінуванні, але дасть рік часу, щоб довести справу до кінця. Тобто вийти з ЄС Британія зможе будь-якого дня, як буде готова. Вихід Британії без угоди щодо розлучення не в інтересах німецького уряду. Тож ми дуже раді, що британський прем'єр, яка напередодні була в Берліні, запевнила нас ще раз, що має твердий намір знайти вихід із цієї складної ситуації. Ми знаємо, що для таких рішень необхідний час, тож моє бачення і бачення уряду, що ми мусимо дати цей час. Звісно, Брюссель висуне низку умов. Доки Британія залишатиметься членом ЄС, її роль в ухваленні рішень буде мізерною, а думки Лондона не питатимуть навіть під час затвердження бюджету ЄС. Навряд чи Лондону припадуть до душі умови Євросоюзу, але вибирати не доводиться. Відстрочення вкрай необхідне Об'єднаному Королівству, адже парламент і уряд ніяк не дійдуть згоди, на яких умовах розлучатися з Європою. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Чому Далай-Лама потрапив до лікарні, хто грабує літаки в аеропорту Тирани та як виглядає чорна діра? Про це та інше далі в нашому огляді. Через страйк вчителів у Польщі не працюють 75% шкіл. Це 15 тисяч навчальних закладів. Третій день педагоги вимагають підвищення зарплат і не погоджуються припиняти протест. Навіть через наближення іспитів. Міністерство освіти вже оголосило про набір екзаменаційних комісій. Зовні. І напередодні до викладачів приєдналися і учні. Понад 300 школярів вийшли на протест підтримати своїх наставників. Духовний лідер буддистів Далай-Лама потрапив до лікарні. У нього діагностували інфекцію дихальних шляхів. Стан 83-річного пацієнта оцінюють як стабільний. Обстежують політичного лідера тибетців у шпиталі Нью-Делі. Очікується, що там він пробуде кілька днів.
Каравани мігрантів, що прямують до американських кордонів, масово поповнюють кубинці. Вони тікають від політичних репресій, комуністичної влади та економічної руїни. Долучення кубинців створює додаткові проблеми для прикордонників у Мексиці та США. За підрахунками Білого дому, тільки у березні перед американською владою постало понад 100 тисяч шукачів притулку. Це найбільший показник за останні 10 років. Гучне пограбування в аеропорту албанської столиці Тірани. Озброєні нападники викрали 2,5 мільйони євро під час завантаження на літак. Готівку мали доправити до Відня. Це виторг іноземних банків, що працюють в Албанії. Крадії пробралися на злітну смугу через пожежний виїзд. Поліція застрелила одного з них. Двом спільникам вдалося з грішми втекти. Це вже третє таке пограбування в аеропорту Тірани за останні роки. Історичну тіару Фаберже виставили на аукціон у Женеві. Її виготовили 1902 року як весільний подарунок для принцеси Олександри Гановерської під її майбутнього чоловіка. В основі тіари 9 аквамаринів. Окрім того, вона оздоблена незабудками та стрілами Купідона. 15 травня продати коштовність планують щонайменше за 230 тисяч доларів. Ожиріння стало глобальною проблемою. Фахівці ООН називають надмірну вагу та нездорове харчування, цитую, другим за небезпечністю викликом для людства після голоду. Та якщо недоїдання зазвичай поширене у певних регіонах, ожиріння існує повсюди. І за останні півстоліття товстунів у світі побільшало втричі, що призвело до зростання серцево-судинних захворювань, раку та діабету. За підрахунками медиків, щороку нездорове харчування забирає 11 мільйонів життів. Космічний бублик. Астрономам вперше в історії вдалося отримати зображення чорної діри. Вчені вже назвали її монстром, адже її діаметр понад 40 мільярдів кілометрів. Це в 3 мільйони разів перевищує розмір Землі. Зображення отримали на основі даних мережі з 8 телескопів по всьому світу. Діра оточена яскравим ореолом – це газ, який затягує всередину діри. Світло від нього таке сильне, що затмарює мільярди зірок у тій ж галактиці. Тож його можна побачити із землі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.